У рамках відзначення Дня міста Бродівська міська рада оголошує відеоконкурс на найкраще привітання рідного міста. Аби взяти участь у конкурсі, необхідно зняти на відео ваше привітання. Основні вимоги до відео наступні: належна якість, привітання міста Броди зі святом, тривалість до 3 хвилин, творчий підхід та креативність лише збільшать ваші шанси на перемогу. Усі відеопривітання будуть показані на каналі ТРК Броди та оприлюднені у Facebook. Найкращі 3 роботи, які обере журі, отримають премію. Прийом робіт триватиме до 7 вересня. Підведення підсумків та нагородження переможців конкурсу відбудеться у день відзначення Дня міста – 16 вересня. Приносьте свої відеопривітання на флешці за адресою місто Броди, площа Ринок, 20.